Традиційно у другу неділю вересня свій професійний день святкували українські нафтовики й газовики. На сьогодні у нафтовій промисловості зайнято близько 1% населення України. Відзначили професійне свято і нафтовики Надвірнянщини. Ці люди щодня займаються видобутком природних ресурсів і вносять величезний вклад в економіку та розвиток країни. Вітання та нагородження різних спеціалістів у нафтовій сфері відбулися у всіх підрозділах підприємства НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Зокрема, оригінальну церемонію привітання та нагородження організували для кращих працівників цеху з видобутку нафти й газу. Її провели у горах на висоті 900 метрів над рівнем моря. Оператори здобування нафти й газу, майстри та інженерно-технічні працівники з різних куточків Надвірнянського нафтопромислового регіону, а це від села Луквиця Дзвинятської громади аж до Буковинського берегомета, зустрілися на території Довбушансько-Бистрицького родовища бригади номер 3. Операційний менеджер нафтогазовидобувного управління Володимир Владига, старший інженер з видобутку Віталій Бойчук, начальник цеху з видобутку нафти й газу Ігор Дуда, голова профспілки Олександр Діканьов та член Координаційної ради музею нафтопромислів Галичини Володимир Чуприна подякували працівникам за щоденну та віддану працю і привітали з професійним святом, відзначаючи важливість кожного нафтовика у розвитку галузі, якій уже 250 років. Ну, на даний час дійсно ця професія, напевне, одна з найважливіших, тому що ціни на нафту і газ ростуть, і Україна потребує. Ну, ми зі свого боку добуваємо, можливо, не дуже багато, але на наших теренах якраз, власне, і починався видобуток нафти і газу. Так, дійсно, цього року відмічаються такі дати, як 250 років видобутку нафти, 100 років видобутку газу Дашава. Колись Україна була впереді Європі всієї, як то кажуть, по видобутку нафти і газу. Ну, зараз День нафтовика – велике для нас свято. Все ж таки колектив сильний, потужний. Єдине, що ми зараз живемо в час трансформації, оптимізації, реформ, ну, треба пережити. Маємо надію, що це все закінчиться в кращу сторону для нас. І все, наш колектив і далі буде жити і добувати нафту і газ, платити податки. Ну, і в цей день хотілося б привітати, в першу чергу, наш колектив. Наших ветеранів, які побудували цей комплекс з нуля, по суті, за стільки років, за ці роки. І сім'ям нашим, наших працівників, всього найкращого, в першу чергу, здоров'я, тому що непрості часи. Ну і статку. Бажаємо, щоб в цьому році все ж таки були і підвищення зарплати, і якось наші матеріальні ресурси збагачувались. Шановні колеги, своє цьогорічне привітання я розпочну з подяки. Дякую кожному із вас за вашу ініціативу, за вашу самовідданість, за вашу працю, яку ви щодня вкладаєте в нашу спільну справу. Незважаючи на усі труднощі, які спіткали нас на протязі цього виробничого року, ми подолали їх і з високо піднятою головою йдемо далі. Дякую вам і бажаю кожному із вас здоров'я, благополуччя, добробуту, натхнення і терпіння в нелегкій в нашій нафтовицькій справі. Також бажаю здоров'я вашим сім'ям і близьким, бо все-таки все, що ми робимо заради того, щоб наші сім'ї були здорові, в добробуті, в благополуччі. Нехай усі негаразди обходять вас стороною. Ще раз щиро дякую вам і зі святом. Грамотами найвищого рівня від «Укрнафти» нагородили Петра Тимінського та Петра Лукачинця. Підприємство також відзначило Ірину Підгородецьку, Сергія Ляшевича, Василя Клим'юка, Василя Фертилюка, Дмитра Кудлейчука та понад десяток працівників цеху, якими гордиться нафтовидобувна галузь краю. Сонячна погода, теплі вітальні слова, чудові карпатські краєвиди у поєднанні з промисловими потужностями зробили професійне свято нафтовиків особливим та атмосферним.